Мої вітання усім, хто зараз з нами. Встановити додатковий вихідний в Україні 25 грудня вирішила Верховна Рада. Що це означає для нашої держави? Про це піде мова сьогодні. Гості студії – Оксана Рудакевич, кандидат філософських наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації релігієзнавців України, і отець Віталій Козак, доктор історичних наук, священик Української греко-католицької церкви. Вітаю вас! Тож, насамперед, хочу дізнатися, як ви відреагували, коли дізналися, що в Україні все ж таки буде вихідний 25 грудня, Україна святкуватиме Різдво з усім світом? Отже, реакція цікава може бути під тим оглядом, що, власне, встановлення цього вихідного дня показує і наголошує на ті проблеми, яка існує з подвійністю календаря в Україні. Зокрема, громадянського календаря, григоріанського календаря і юліанського в церкві. Отже, і багато спроб провести цю реформу не мали такого великого успіху на протязі історії. І ще раз, немовби ця тема наголошується, вона не є вирішеною до сьогоднішнього дня, чекає ще свого вирішення. І можливо, що саме цей такий крок з боку державної влади, він сприятиме діалогу на ту тему, і, можливо, ми просунемося якось у цьому питанні. Яка ваша думка, пані Оксано? Однозначно позитивна думка. Я вважаю, що така подія свідчить про демократію в нашій країні, і закон про свободу совісті, свободу віровизнання – це от в дії. І це дуже добре, і це прекрасно. Зрештою, для нас, жителів Галичини, це є абсолютно нормальна річ, тому що треба сказати чітко і конкретно, що в нас дуже багато є сімей, котрі спокон віку, століттями, можливо, і 2, і 3 століття святкують, відзначають і римокатолицьке Різдво, і Різдво з Української греко-католицькою церквою, і Українська православна церква тепер Київського патріархату. Змішані сім'ї і споконвіку здавен святкували Різдво двічі. Люди святкували, приходили в гості один до одного, відвідували храм. І, зрештою, гостинно храм приймав, і римокатолицький храм приймав, і, скажімо так, сповідників греко-католицької конфесії, і зрештою, і православних Київського патріархату. Жодних проблем не було ніколи. Я це знаю по своїй родині. Ми завжди святкували Різдво двічі. І це було дуже приємно, і це було дуже радісно. І я вважаю, що вихідний день, який будуть святкувати римокатолики і зустрічати своїх гостей в своїх родинах, це дуже приємно. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Чекаємо ваших дзвінків. На вашу думку, чому це відбулося саме тепер? Чи пов'язано це з певними суспільно-політичними процесами в Україні? Пов'язано. Пов'язано з суспільно-політичними процесами, тому що, якщо сказати так от по великому рахунку, починаючи з 91-го року, ми всі є свідками того, як проходить процес національного становлення українців і української нації, і національних меншин, які юридично не визнані в нашій державі, але вони є. Вони тут проживають, також проживають з покоління. І якщо бути точними, то цей процес почався все-таки в Західній Україні. Він плавно переходить на терени Центральної України, тепер уже на терени Східної, Південної України. І ми всі у ці роки вчилися бути толерантними один до одного, толерантна в сенсі релігійному. Для нас стало нормальним те, що члени однієї родини можуть сповідувати різну конфесію. Комусь це подобається, комусь це не подобається, але це є дійсність нашої держави. І загалом ми повинні жити з цим. Це нормальна практика. Яка ваша думка, отець Віталій? Ну, я би хотів звернути увагу перш за все на те, що, скажімо, нема двох дат християнського свята Різдва Христового. Отже, дата однозначна є 25 грудня. І сьогодні люди дещо про це забули і сприймають це як дві окремі дати. Просто дата 25 грудня за юліанським календарем, якого
притримується церква, воно випадає на 7 січня відповідно. Отже, є не два різних свята, але є два різних календаря. Чому є два різних дня святкування? Тому що існує подвійність календаря в церковному і в громадському житті. Ми продовжимо обов'язково, повернемося до цього, але зараз наші режисери зв'язалися, наскільки мені відомо, з народним депутатом України Павлом Унгуряном. І я попрошу, чи є вже Павло Унгурян на зв'язку? Так, слухаю вас. Отже, Павле Якимовичу, відомо, що ви особливо відстоювали, щоб Верховна Рада України прийняла цей закон, що був встановлений вихідний 25 грудня. Розкажіть, будь ласка, спочатку, яким був цей шлях? Ну, насправді, одразу від початку агресії з боку Російської Федерації проти України ми побачили, як Україна почала гуртуватися навколо українських цінностей, навколо руху до сім'ї європейських народів. І тоді актуалізувалася дискусія у суспільстві про те, чи потрібно жити за календарем, який є вже застарілим, з точки зору свят, які є важливими і святими для кожного християнина, чи жити за календарем, який є більш точним і яким користуються фактично всі християни світу. Тобто всі християни-католики, всі християни-протестанти і дві третини православних християн світу живуть за григоріанським календарем і відмічають усі свята, які є дуже важливими для кожного з нас, для кожного християнина, за григоріанським календарем. Але коли почалася ця дискусія, ми побачили, як різні групи впливу почали розгойдувати цю ситуацію, що нібито Україна таким чином йде однозначно вже в сім'ю європейських народів, приєднується до тих православних країн, які святкують Різдво Христове 25 грудня. А я нагадаю, це переважна більшість православних помісних церков, вони святкують Різдво Христове, власне, 25 грудня. І декілька років почалася дискусія, в тому числі у парламенті, в інституції національної пам'яті. На підтримку цієї ініціативи висловлювалися і політики, і церковні лідери, ієрархи, і глава УГКЦ Святослав Шевчук, блаженніший архієпископ Української греко-католицької церкви, секретар РНБО Олександр Турчинов, навіть президент України в минулому році сказав, що це мудро було би прийняти таке рішення, адже наші сусіди, які межують з Європейським Союзом вже 3-4 роки тому, перейшли на такий формат, і Білорусь, і Молдова святкують Різдво Христове 25 грудня з усім світом, з Європою, з Америкою, але мають в своєму календарі і традиційну дату 7 січня, як данину поваги до тих християн, які все ж таки дотримуються юліанського календаря. Отже, Верховна Рада здійснила, на мій погляд, дуже мудрий, правильний крок. Ми, з одного боку, приєдналися до сім'ї християнських народів, яка в переважній більшості святкує саме 25 грудня, але з поваги до багатьох-багатьох українців, для яких 7 січня є важливим днем, і цей день збережений як вихідний, як святковий день Різдва Христового. Отже, такий невеличкий історичний аспект. Павле Якимовичу, ще одне питання маю. Скажіть, будь ласка, що це означає для нашої держави? Який це має вплив на майбутнє нашої держави? Святкування Різдва 25 грудня з усім християнським світом. Ви знаєте, наразі не йдеться про те, щоб виключити взагалі 7 січня. Тобто ми розуміємо, що є значна частина українців, які шанують цю дату. Але ми, знаєте, як ми призначили для самих себе вектор руху на революцію гідності. Ми як українці сказали, все, наше майбутнє не в таєжному союзі, не в мутному чи митному союзі. Наше майбутнє з сім'єю європейських, а отже і християнських народів, адже Європа передусім це християнство і вплив
християнство, на розвиток суспільства. І тому я думаю, що це означатиме перш за все, що тепер не лише 7 січня, а й 25 грудня свято народженого Ісуса, який прийшов в цей світ, аби врятувати людство, воно об'єднає нас і об'єднає нас із нашими сусідами в Європейському Союзі, з багатьма українськими громадами, які святкують і в Італії, і в Польщі, і в Португалії, і в Іспанії, Німеччині, Сполучених Штатах, Канаді, а також і з усіма християнами, з християнами, католиками, християнами, протестантами та християнами православними. Я хочу нагадати, що і Константинопольська помісна церква, яка знаходиться якраз таки яку очолює Вселенський патріарх православної церкви, і румунська, і болгарська, і албанська, і грецька, власне, як батьківщина православ'я, всі ці церкви, і антіохійська, одна з найстародавніших православних церков світу, святкують Різдво, власне, 25 грудня. 7 січня святкує Російська православна церква, Сербська православна церква, Грузинська православна церква, і ось, скажімо так, Україна, Білорусь, Молдова, як ті республіки, які колись входили в Радянський Союз. І, власне, тоді, в 1923 році, коли на Всеправославній нараді соборі було прийнято рішення всім православним переходити на більш точний григоріанський календар, але тоді Радянський Союз зробив все для того, щоб совєтський чоловік, знаєте, як в алкогольному угарі, забув про Різдво Спаса і спочатку святкував 31 грудня Різдво, потім вже залишив, знаєте, по залишковому принципу. Отже, тепер просто Бог розставляє все по своїх місцях, і Україна матиме величезні переваги духовні, величезні переваги об'єднання з християнами усього світу 25 грудня. І останнє запитання, Павла Якимовичу, яка ваша думка? Чи станеться таке в Україні? Чи може статися? І якщо так, то коли? Що все ж таки Україна повністю об'єднається з усім світом і святкуватиме Різдво лише 25 грудня? Ви знаєте, я думаю, що це вже має вирішити сама християнська спільнота України. Громади, передусім рядові християни, рядові члени церков, віруючі люди, які відвідують храми, вони мають сказати своє слово. Я думаю, що церковні ієрархи, керівники і обласних єпархій, і, безумовно, всеукраїнського масштабу керівники церков, вони будуть зважати перш за все на думку вір'ян. І це буде найголовніше. І на сьогоднішній день парламент, держава в особі Верховної Ради України зробила дуже збалансований, мудрий крок, тим більше, що ми відмінили нікому не зрозуміло свято 2 травня. Тобто, про що воно ніхто не знає. Ми відмінили 2 травня, ми перейменували 1 травня з Дня солідарності трудящихся на День праці, як це є в всьому світі, і ми, відповідно, збалансувавши, запропонували 25 грудня. Тобто держава зробила все досить толерантно і збалансовано. Тепер слово за християнами України, які, я думаю, що протягом кількох років просто відчують радість Різдва разом з усім світом. До речі, користуючись нагодою, запрошую усіх і киян, і мешканців західної, східної, південної, північної частини України, ну і безумовно центру, 24-го, 25-го виходити на площі, співати колядки, святкувати Різдво Христове разом з усім світом, а в Києві на Софійському майдані, на Софійській площі біля тієї святині, яка є об'єднуючою для всіх християн України, адже це перша релігійна споруда на нашій території. Там відбудеться, власне, 24 грудня, це буде неділя, вечором, величезний, гарний святковий концерт під назвою «Україна та світ святкують Різдво Христове разом». Отже, започатковуються такі історичні традиції, які дійсно дозволяють Україні і в християнському, релігійному сенсі об'єднуватися із усією величезною родиною християн по всьому світі. І дасть Бог, далі українці будуть приймати мудрі виважені рішення стосовно наступних календарних дат.
Я дякую вам за вашу думку. Дякую вам. І ми повертаємося до розмови у студії. Нагадаю, це був депутат Верховної Ради України Павло Унгурян. І отож, я хочу, щоб отець Віталій продовжив свою думку з приводу встановлення дати святкування Різдва. Як ми вже наголосили на тому, що є одна дата святкування Різдва. Отже, ця дата є загальновідома 25 грудня. Проблему становить те, що ми маємо в щоденному своєму вжитку два календарі, які накладаються. І отже, один календар накладається на інший календар, і тому твориться інша дата. Якщо відступити глибше в історію, скажімо, ну, то слід зауважити, чому таке важливе було це календарне питання для українців. Я хочу зауважити такий момент, що довгий час Україна, яка була позбавлена своєї державності, була позбавлена, скажімо, власної ідентичності культури, вони мали потребу в таких чітких національних маркерах. І одним з таких маркерів був обряд. Отже, церква і обряд. Отже, приналежність до греко-католицької церкви тут в Галичині – це означало бути українцем. Приналежність до римо-католицької церкви означало бути поляком. Відповідно, і тому календар також відігравав той елемент ідентичності українця. Тобто він так себе ідентифікував. Тобто це був його національний маркер і тому це виглядало йому так важливо. Якщо говорити про сьогоднішній день, то є багато чіткіших маркерів вже для українця. Тобто нема потреби ідентифікувати себе з стилем. Є держава, є мова, є культура своя ідентична. Так? І тому я думаю, що з часом це питання, календар, він відіграв свою роль для збереження українства, для захисту. Я сказав позитивну роль. Так. Але сьогодні, по-моєму, немає такої вже потреби так боляче реагувати на, скажімо, на календар, на і триматися вперто свого, отже, тому що так було завжди. З іншого боку скажу, що церква має досвід життя з двома календарями. Тобто наша церква, скажімо, наші громади в Сполучених Штатах Америки, є громади, які притримуються одного календаря, і є громади, які притримуються другого календаря. І це не творить проблеми, так би мовити. Тобто, звичайно, що це не може бути нав'язано, як слушно сказав пан депутат, насильно громаді, так, людям. Тому що це свято дуже сімейне, дуже особисте і таке інше. Ну і неправильно було б, зрештою, нав'язувати. Але то, що варто рухатися в напрямі уніфікації і, скажімо, варто вести цей діалог між церквами, між предстоятелями церков, а це покаже популярність цього свята між українцями. Тобто... Я дякую вам. Спробуємо дати відповідь на запитання. Маємо на зв'язку телеглядача. Будь ласка. Так, доброго вечора. Доброго вечора. Мене звати Ірина. Моє запитання, чи можливий розкол церкви у разі проголошення Вседержавного свята 25 грудня і скасування 7 січня? І якщо пропустити, що цей розкол можливий, то чим це загрожує? Дякуємо вам за запитання. Будь ласка, чи є от загроза? Ну, завжди впровадження календарної реформи супроводжувалося такими розколами. Тобто, уявімо собі, що Григоріанський календар прийнятий був спочатку лише трьома країнами від часу проголошення були папи Григорія. Опиралися країни протестантські, десь біля десятиліття, за винятком Англії, яка опиралася ще довше. Потім опиралися інші країни. Але рано чи пізно вони змушені були прийняти цей календар, тому що це було, творило незручності великі, скажімо, користуватися іншим календарем, аніж користується загал. Ну, такий досвід Російської православної церкви після революції в 17-му році. Вони зробили спробу ввести
календар. І це призвело до розколу в парафіях. Тобто одні парафії залишилися на так званому старому стилі, інші дотримувалися нового стилю. І потім, зрештою, вони відмовилися від продовження цієї реформи. Це тому було, що, скажімо, після революції ціла Російська імперія, тобто громадянським календарем до революційної Росії був також юліанський календар, так званий старий стиль, як ми позначали, ще старше покоління мене зрозуміє, тому що ми користувалися в наших підручниках, коли зустрічали дати, які відбувалися до революції, то там завжди стоялось СТ. І таке. Отже, такий розкол є ймовірний, але і скоріш за все він буде, але це не означає, що руху вперед не має бути перед загрозою такого непорозуміння. І знову на зв'язку у нас телеглядач. Будь ласка, ми вас готові почути. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Я отець Павло, римо-католицький священник. Я би хотів задати вам отець питання одне. Перша справа, не буде жодного розколу і не треба говорити, що це і поляки. Римо-католики є завжди римо-католики і весь світ відзначає 25 грудня Різдво Христове. Будучи на Буковині, будучи, скажімо, на Івано-Франківщині, завжди там святкують і весь світ святкує 25-го. Ми визнаємо своє свято і ніколи не будемо касувати сьомого, бо це є держава. Держава в державі. Розумієте? І йдеться про те, не треба зараз людям, скажіть конкретно людям, яка справа є, але не треба зараз говорити щось, що якісь розколи, якісь між поляками і українцями. Скажіть правду, що є римо-католики, є греко-католики, є православні. І кожен світ мусульмани, вони кожен євреї, вони теж святкують свій Різдво, чи народження Ісуса Христа, чи якісь свої свята. Не треба зараз людей змішувати в якісь справи. Дякуємо за вашу думку. Отож, отець Віталій, можете відкоментувати? То, що весь цілий світ, знаєте, не треба говорити шаблонами, цілий світ. Тоді ми на Марсі живемо, якщо цілий світ, бо ми також є частина того світу, і ми не святкуємо 25 грудня. Цього є достатньо. Тобто, не треба перебільшувати і узагальнювати. Тобто, я говорю історичні речі, які існували. Наприклад, в кінці 18 століття, на підтвердження тез, яких я сказав, в кінці 18 століття в Почаєві наші васильяни видали календар. І цей календар називався «Календар руський і польський». Тобто чітко було написано, що є два календарі. Люди розуміли це, сприймали. Руський – це значить русінський, наш, український, і польський. Тобто, і це я просто констатував, що така річ мала місце. Тобто, і це зовсім не перекреслює правду. Тобто, на догоду комусь ніхто не збирається замовчувати правду. Розкол буде обов'язково, тому що він відбувався в всіх громадах, які переходили, робили цю болючу календарну реформу. Отже, воно не буде легко, це і однозначно, і не треба себе тішити ілюзіями, що ми цього уникнемо, тому що сьогодні навіть, скажімо, з досвіду наших громад за кордоном України, наприклад, наші громади в Італії, ви знаєте, що більшість людей, наших українців, нової генерації в Італії чи в Сполучених Штатах Америки, вони віддають перевагу саме 7 січня. Чому? Коли поруч є громади, які вже йдуть за календарем, який дотримується 25 грудня. Це тому, що для них це нагода понастальгувати. Тобто люди використовують це свято для того, щоб, скажімо, почути себе частиною України, відчути свої зв'язки з рідною землею, з родиною і таке інше. І це не треба ігнорувати, що такі речі є і будуть, і мусять бути. І можна зрозуміти тих людей. Для мене нічого дивного немає. Проблеми немає, як такої. Але очевидно, що це не буде процес легкий, тому що ніколи не можна забезпечити 100% підтримку. Хіба що насильними методами. Насильний метод тут є неприйнятний однозначно. А що буде легко, я сказав вже, це початок лише довгорічних
переговорів і руху в тому напрямку. І нічого більше. Не треба себе тішити, що вже як від завтрашнього дня докорінно все поміняється. Ще хочу почути вашу думку, пані Оксано, як науковця, релігієзнавця. Чи є загрози от установлення цієї дати, також у можливо частковому переході щодо святкування Різдва? Ну, потрібно сказати, що можливий такий от факт, для того, щоб він відбувся, я б висловилася мовою первої ієрархів і Української греко-католицької церкви, і Української православної церкви Київського патріархату, котрі завжди говорили про повноту часу. Тобто для того, щоб відбулася така подія, а це передусім є певний такий крок, дуже важливий крок в свідомості, це передусім в свідомості віруючої людини, і для того, щоб відбувся такий крок, людина повинна бути до цього готовою. Розумієте, ми всі усвідомлюємо, що церква як соціальний інститут є неймовірно консервативним організацією, консервативною. Це є позитив, але це є в якомусь сенсі і негатив. Позитив є в тому сенсі, що, власне, релігійний консерватизм допоміг українцям зберегти свою національну ідентичність. І не лише зберегти її, а примножити свої здобутки. І загалом українець як нація, от ми вже говоримо про те, що націологічні процеси, процеси політичної нації, які відбуваються абсолютно бурхливим чином у сьогоднішній Україні. Перший крок з цього зробила все ж таки церква. І тут треба сказати і про Українську автокефальну церкву, і передусім про Українську греко-католицьку церкву, соціальна діяльність якої в Галицькому регіоні ну, стала таким своєрідним п'ємонтом, де національна ідентичність українців не лише була збережена, але загалом вона розповсюдилася на територію Центральної і далі на Схід України. Але я б не сказала, що такий крок, він можливий, ну, скажімо так, в скорому часі, а можливо навіть і в межах 10 років. Повнота часу – це є неймовірно такий, як би точніше виразитися, це пов'язано з психологією віруючої людини. І якщо молодь не є більш прогресивна, вони їздять, вони бачать, вони зрештою активніше сприймають от нові ідеї, і вони швидше до таких речей адаптуються, то зовсім протилежна ситуація у людей старшого покоління. І на це неможливо не зважати. Це якщо говорити про греко-католиків. Але якщо говорити про українських православних, з Київського патріархату і автокефальної церкви, то ми просто повинні з повагою відноситися до їх почуттів, до їхньої позиції, тому що для них це питання, ну, скажімо так, десь, можливо, і ідентичності їхньої релігійної, розумієте? Тому ми повинні, скажімо, і держава, і науковці спостерігати, як дозрівають віруючі люди до такого кроку. І тоді священнослужителі, не знаю, можливо, я помиляюся, але я думаю, що вони повинні тримати руку на пульсі своєї громади, і коли відчують священнослужителі, що громада до цього готова, тоді бути, скажімо так, передавачами волі громади в цьому контексті. Тут не може бути, розумієте, якогось такого пришвидшення. Ми можемо спішити, але спішити помаленьку. Тому що будь-яке насильство, а тим більше насильство духовне, психологічне над віруючою людиною, це абсолютно недопустимо. Дякую вам за вашу думку. Спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Будь ласка, доброго вечора. Ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Слава Ісусу Христу. Я от знов Павло, римокатолицький священник. Слухайте, студії, я би хотів і отця, і пані, яка дала тільки що відповідь, я би хотів сказати, не робіть з того 25-го якусь фантастичну дату. Це 25-го ніхто не касує з 7 січня. 7 січня будуть
греко-католики, православні Київського, православні Московського чи інші будуть святкувати своє. Йдеться про 25 грудня для римо-католиків, для тих, які визнають 25 грудня свято. Для них є свято, вони можуть піти до храму, помолитися і відправити вігілію разом з священником, разом з спільнотою. Ніхто не касує сьомого. Уважно читайте, уважно слухайте, що законопроект, власне, він затвердить. 25-го вихідний день і будуть святкувати 25-го. Ті, котрі хочуть його святкувати. Ніхто не касує сьомого. Дякуємо вам за вашу думку. Дякуємо вам за вашу думку, ми її розділяємо і ми не наполягаємо на тому, що хтось має скасовувати якесь свято, ми обговорюємо лише певні ризики. Але наразі я пропоную переглянути відеоматеріал. Ми запитали думку священнослужителів, що вони думають з приводу встановлення цієї дати, святкування Різдва 25 грудня. І попрошу режисера дати нам можливість переглянути цей матеріал. Будь ласка. А 25 грудня є той день, в який вартує відзначати Різдво, навіть виходячи з тої позиції, що було рішення нашого парламенту, і ми, як християни, які поважаємо нашу владу, маємо це поважати, цього дотримуватися. І, власне, ініціатива багатьох лідерів протестантських деномінацій, а відповідно і священства, і вірних протестантських церков, була в тому, що ще минулого року відзначати Різдво 25 грудня, але це була, власне, ініціатива святкування на кшталт додаткового. І вірні протестантські церков мали можливість зробити вибір, вони могли святкувати і 25-го, і 7-го січня, як це прийнято на нашій території, у нашій країні. І це мало особливий зміст, тому що і особливий сенс, тому що таким чином ми об'єднували з Європою, ми показували, що Україна і Європа разом, і, власне, тут питання було не лише якесь релігійне чи питання переконань, а було, власне, питання солідарності, єдності з християнами, які в той день також святкують в багатьох країнах світу. Цей рік, ще раз повторю, так як є вже рішення Верховної Ради, звісно, що віруючі протестантські церков, вони будуть відзначати це свято, проте у наших церквах, зокрема я в своїй церкві, як священнослужитель, як пастор, буду мати таку рекомендацію, буду мати таке слово щодо можливості святкування, і навіть буду це рекомендувати, як 25-го, так і 7-го січня. Адже ми маємо бути солідарні із тими християнами, які святкують традиційно, як і раніше було, минулі роки, 7 січня, так і маємо бути солідарні з тими християнами, які святкують 25 січня. Власне, два державних вихідних про це і свідчать, що Україна має можливість, має право святкувати це двічі. Абсолютно переконаний, що це об'єднає. Ну, найперше, вже тому, що минулого року була така спроба святкування двічі. Правда, вона мала таку ініціативу лише в окремих громадах, в окремих спільнотах. Тернопіль, до речі, мав дуже гарне святкування на Майдані. А цей рік, тим паче, коли це було введено і проголошено на офіційному рівні, на законодавчому рівні, звісно, це тільки об'єднає Україну. Це питання дійсно зараз не на часі. Тому що такі питання найперше треба обговорювати спільно з всіма конфесіями, всіма церквами і вирішувати, приходити до якогось єдиного рішення. Але так як ми зараз маємо своє літочисло за юліанським календарем, і ми святкуємо, звичайно, 7 січня, інші там конфесії, більшість Європа, 24 числа. Тому я думаю, що знак поваги, солідарності до них ми, звичайно, будемо підтримувати, святкувати з ними, але все ж таки ми від своєї дати не відмовимося, скажімо так. 25 грудня, власне, буде богослужіння у вашому храмі? Безумовно, що буде, тому що в нас є кафедральний храм, у нас богослужіння проходять кожного дня, літургії, вечірні і обідні. Ми будемо, скажімо так, духом з всіма конфесіями, які святкують цього числа Різдво, і будемо з ними, кажуть, радіти цьому святу, але з великою радістю будемо чекати і свого. Важко коментувати дії народних обранців, особливо цього останнього скликання. Ми хочемо сказати, що
події Різдва Христового. Це надзвичайно важлива подія, яка має завжди нам нагадувати, що на землю прийшов сам Бог у людській тілі. З року в рік наш народ також полюбив Христа, просвіщувався світлом віри євангельської. І ми знаємо, що багато віків вже пройшло з цього часу. Наш Бог любив український народ, звершує і богослужіння, і святкові свята, і таїнства церковні, і бореться з гріхом, шанує церкву свою, в тому числі і Різдво Христове 7 січня. Правдивість і правильність цього вибору, цього шляху князя Володимира засвідчено сотнями, тисячами, можливо, мільйонами святих угодників Божих, чудотворними іконами, які ще і ще раз нагадують, що Церква Христова діє сам Бог, що людське втручання в організм церковний і неправильне. І ми сподіваємося і віримо, що мудрість нашого народу, благочестя нашого народу українського, воно і надалі буде зберігати і віру нашу, і традиції, і свята, і, зокрема, Різдво Христове, як передали нам наші предки багато віків, і ми будемо продовжувати і святкувати. Надіємося до скінчання віку, 7 січня, Різдво Христове, чого і всім бажаємо. Справді, це питання нам тут в Тернополі деколи здається дуже простим і очевидним, якщо виходити з такої позиції, як воно буде, як це буде сприймати вся Україна. Я думаю, що це питання набагато складніше, і тут є дуже багато і багато є таких, можна сказати, підводних каменів і течій. Ну, по-перше, що ми розуміємо на увазі під святкуванням Різдва? Якщо ми говоримо просто, що це буде як державне свято, це одне. Якщо ми говоримо про святкування церквою, тому що в Європі в основному це є просто святкується на рівні державного свята чи якогось народного свята, це зводиться до того, що обмінюються подарунками, навіть і не ходять до храму і забувають навіть про те, щоб перехреститися, взагалі забувають, хто це народився. Це сьогоднішній стан святкування Різдва в Європі. То якщо ми говоримо все-таки про церкву і про те, як буде сприймати церква, то це питання не тільки в одному святі, це взагалі в зміні календаря. Тобто перехід на григоріанський, як в римокатолицький, або так званий новоюліанський календар, як частина православної церкви перейшла. Це питання, воно є вже набагато складніше, і воно виходить навіть за межі якогось такого особистого бажання чи особистої позиції тієї чи іншої церкви. По-перше, ми розуміємо те, що в Україні зараз є цілий ряд церков. Тобто, якщо одна церква перейде на календар, інша не перейде, це не буде сприяти зовсім зближенню, об'єднанню, але навпаки, тільки більше віддалить церкви одна від одної. Друге питання, що церква – це не є тільки там архієреї чи священники, церква – це є ще й люди. І от питання, як це будуть сприймати люди, це воно дуже і дуже насправді є складним. Тому що, як я вже казав, воно здається, відповідь на це питання здається очевидною тут, в Тернополі. Але для центральної, східної України це питання набагато складніше, і прихильників переходу на новий стиль, на новий календар там набагато менше, ніж тут в наших землях. По-перше, приклад в цього ми бачимо, що інші церкви, які вже перейшли на цей новий стиль, цей перехід відбувався дуже і дуже непросто. Зокрема, коли грецька церква перейшла в 20-х роках минулого століття на новий календар, на цей новоюліанський, то стався досить великий розкол, і десь приблизно близько мільйону парафіян. Ми розуміємо, що Греція – це повністю православна країна, там нема багато зоркових нас, це була єдина статична православна країна з єдиною церквою. Там ні протестантів, ні католицької церкви в Греції немає. То десь близько мільйону парафіян відкололося від цієї єдиної грецької церкви, і утворилася так звана церква старостильників. Тобто, якщо зараз церкви почнуть переходити, чи це не породить нових розколів? Друге питання, що
Насправді в Україні вже були спроби декілька сотень років тому перейти, примусово перевести, коли Західна Україна була під Польщею, тоді були спроби державної влади примусово перевести церкву на новий календар. Була ситуація, коли 25 грудня був храм відкритий і служив священник, церква була порожня, 7 січня люди сходились самі біля церкви, молилися, співали колядок, для них при закритій церкві на вулиці, але для них 7 січня було Різдво. Тобто, чи сьогодні весь народ зможе це прийняти, тут це дуже-дуже важке питання. Тому, насправді, питання про зміну календаря і про зміну про якусь цю календарну реформу, це, насправді, питання не до церкви, це питання до народу, це питання єдності всього українського народу, щоб ця ініціатива, вона не породила ще одне розкол суспільства, щоб це не призвело до якихось конфліктів. Тому особисто я вважаю, що на сьогоднішній день це питання абсолютно не на часі. Нашої розмови думку людей, також думку представників Римо-католицької церкви ми ще почуємо. У нас попереду є ще кілька матеріалів, але наразі я хочу почути думку з приводу оцих позицій, які були висловлені. Ну, фактично, були підтверджені, скажімо, наші такі заяви вже також цими респондентами. І в дійсності треба пам'ятати, що, отже ж, яким духом керується церква і що це є ця дата для церкви. Перш за все, календар, релігійні свята – це є моменти маніфестації віри. А отже, оскільки ми знаємо, що християнська церква є роз'єднаною, на жаль, і це об'єднання є бажаним, але через гріх людський, скажімо, воно не стається, то Другий Ватиканський собор, наприклад, закликає християн, католиків, які знаходяться в тих місцях, де проживають інші християни, молитовно з ними не з'єднані, все ж таки дотримуватися, заохочують навіть святкувати не в свою дату, але в той самий день, коли то саме свято, коли святкує ця громада християн, яка є на цій території. Тому що тим самим маніфестується єдність віри, що є багато більше моментів, які нас об'єднують, аніж тих, що роз'єднують. Отже, такий є загальний дух цього церковного закону, яким церква послуговується, коли відзначає ті чи інші дати. Отже, уявімо собі, що наша українська греко-католицька церква, якщо би опинилася в якійсь іншій країні завтра, так, і там би була громада християн, не греко-католиків, то все ж таки, опираючись на цю пораду, ми би мали прийняти ту дату, щоб тим самим маніфестувати, що це Різдво є таким тим самим святом, яке вони святкують, тобто тим моментом об'єднавчим. І тому сьогодні, скажімо, є православна громада в Україні. Тому для нас є важливо, щоб це святкування Різдва відбувалося спільно. Тобто тим самим ми виконуємо цю пораду Другого Ватиканського собору, також обов'язково для цілої католицької церкви. Ще одну думку чула про те, що православні в окремих країнах світу також святкують Різдво 25 грудня. Проте в нас все ж таки православна церква підтримує думку про те, що потрібно святкувати 7 січня. Ну, бачите, православна церква притримується цієї думки, тому що це рішення мусить бути винесене консенсусом. Тобто порозумінням всіх церков. А очевидно, що знаємо, як трудно такого порозуміння добитися. Отже, ми чули, наприклад, представника Московського патріархату. Так? Очевидно, що для них це і маркер руського міра лишитися в тій самій даті з Московською патріархією. Шановний пан депутат сказав також, що одним з мотиваторів прийняття цього рішення на рівні Верховної Ради було очевидно, не мусимо забувати, спроба українців задекларувати свій підхід, що ми пішли з руських обіймів. Такою самою спробою, скажімо, є впровадження в Казахстані президентським указом
відмінення кирилиці, запровадження латинського алфавіту. Також така спроба втікти раз назавжди з тих руських обіймів, які, в яких можна задуситися, знаєте. Маємо на зв'язку глядача, будь ласка. Будь ласка, доброго вечора, ми готові вас почути. Добрий вечір і слава Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу. Навіки. Підкажіть, будь ласка, маю до вас два таких запитання. Особисто для мене завжди підтвердженням правильності нашого православного календаря було те, що благодатний вогонь сходить саме на православну Пасху, а не на римокатолицьку. Як ви ставитеся до цього, якщо до саме такої події, підтвердження правдивості нашого календаря в даний момент? І друге питання, як можна відірвати святкування, наприклад, Різдва Івана Хрестителя 7 липня і Благовіщення 7 березня від святкування Різдва? Напевне, тоді їх треба перенести на 25 червня і 25 березня. Як можемо відбувати пости без їх зміщення і просто 25 грудня просто так святкувати Різдво без зміщення цілого нашого календаря? Поясніть, будь ласка, це дякую. Дякую вам. Будь ласка. Оце, звичайно, що це неможливо. Йде мова лише, що це можливо. Тобто, якщо йде мова про святкування, якщо, скажімо, треба змінювати календар цілий, не можна змінити одне свято. Отже, слухачі чи глядачі наші, напевно, що не до кінця розуміють, що ми говоримо. Тобто ми не говоримо зараз про введення якогось нового свята чи щось таке. Ми говоримо просто про певний діалог, який можна розпочати з цього дня, базуючись, скажімо, на цій події, яка відбулася. Тобто ми коментуємо подію, і що вона нам дає, що вона нам приносить. Отже, ми лише це хочемо сказати, що ми могли б говорити про якесь, скажімо, запровадження календарної реформи всіма без винятку церквами України, не одною церквою одноосібно, не творячи якогось розколу, не насильно нав'язуючи людям. Просто або рано чи пізно ми до цього дійдемо. Отже, ну, якщо я заперечу, шановні глядачці, тому що а як тоді інші православні, які вже перейшли? Тобто, як тоді вони живуть за григоріанським календарем в інших країнах, що вони менше православні, як православні в Україні? Тобто, друге діло, інша історія щодо Пасхи. Пасха не належить до рухомих свят. Отже, Пасха до календаря не належить в сенсі, що вона може зміщуватися від календаря. Зовсім інший є спосіб порахування Пасхи і від залежних від неї, відповідно, рухомого циклу церковних свят. Тобто тут мова йде про свята, які мають сталу дату. Отже, винятково про це. Я зараз хочу звернути увагу ще на позицію Римо-католицької церкви. Ми маємо матеріал, тож пропоную переглянути ще цей матеріал. Будь ласка. Я скакав як маленьке дитятко, як цар Давид, коли почув цю звістку про святкування Різдва в Україні 25 грудня. Єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський. Єпископ переконаний, що це рішення сприятиме порозумінню між конфесіями, адже тепер ніхто не повинен сперечатися, чи є Різдво правильніше. Щороку я мав розмову на цю тему з місцевою владою, з губернаторами. Казав їм, давайте щось зробимо, щоб наші вірні могли мати вихідний на Різдво 25 грудня. Молитва народу, молитва людей дійшла до можновладців. Кажуть, голос народу – це голос Божий, і він дійшов до серця депутатів. Бог вислухав наші прохання. Я переконаний, що це принесе радість не тільки католикам і православним. Це буде крок до об'єднання. Я виховувалася в польській родині, і в нас там святкували як і польські свята, так і українські свята. Ой, римо-католицькі і греко-католицькі свята. А не було ніяких таких складностей, ну, часом були незручності.
Я походжу з села Романівки. У нас там дуже мало було поляків, але люди ставилися так доброзичливо одні до одних, не сприймали ніяких таких перепон, ні нічого людям, не йшли на зло. А я, дякуючи Верховній Раді, особливо президентові, що зробив такий вихідний день 25-го, бо тому що весь світ святкує це свято. Але ще було б краще, якби свята об'єдналися всі. Колись було в Україні дуже багато такого потягу до Бога, як ми були голодні Бога, бо нам забороняли. А тепер трошки понизилася релігійність і в нас, і в Європі, на мою думку. Отож, ми побачили позицію представників Римо-католицької громади. І наразі я хочу звернутися до вас, пані Оксано. Розкажіть, будь ласка, як от в Україні представлені інтереси різних релігійних груп? Чи враховані вони, навіть інтереси, можливо, меншин? В нормативній базі ви маєте на увазі? Так. Ну, і якщо бути відвертими, то інтереси римо-католиків все ж таки були ущемлені. Тому що святкування Різдва Христового і за відсутністю вихідного дня це було ущемлення прав віруючих. І те, що зараз Верховна Рада зробила таке рішення про вихідний день, святковий день, це дуже правильне, дуже позитивне рішення. І от на початку передачі сказала, що я однозначно це підтримую і вважаю, що це є, це є справедливість, так повинно бути. Ми то толерантні до всіх релігійних конфесій, незважаючи на наші особисті вподобання. І якщо святкують римо-католики, я думаю, що вони раді будуть прийняти в своєму домі всіх, хто захоче прийти до них в гості. З добрими думками. Але якщо ми говоримо про те, що хтось правильно вірить, а хтось неправильно вірить, то, вибачте, тут не може бути не тільки ніякої єдності, тут і толерантності, зрештою, немає. Тому що так питання ставити не можна. Зрештою, я хочу вам нагадати, що коли був Майдан, коли вбивали дітей 18, 19, 20 числа, то були релігійні конфесії на Майдані всі разом. І всі молилися, щоб дати силу і народові, і мудрість керівникам, для того, щоб зупинити цю бійню страшну. І були греко-католики, і римо-католики поряд лікоть в лікоть. І православні, і автокефальні православні. А тепер подивіться, капелани, котрі їздять і допомагають психологічно пережити ті неймовірні навантаження, які мають бійці на військових діях, розумієте? Так що ми повинні думати про благо, не про то, хто з нас правдивіший, хто з нас кращий, хто правильно вірить, а хто неправильно вірить. Так питання ставити не можна, тому що ні до чого доброго ми тоді не прийдемо. Що думають жителі краю про святкування Різдва, а також, що вони думають про дату, коли необхідно святкувати Різдво, ми зробили на цю тему невеличке опитування. Пропоную переглянути цей відеоматеріал. Чи готові ми змінити своїм традиціям і святкувати Різдво не 7 січня, а 25 грудня? Я чув це по телебаченню, показували. А як ви особисто до цього ставитесь? Я не знаю. Я так, як колись ставився, так я вірю, так як мене батьки вчили, і так, як я вже сам дорослий і знаю це. А це зараз то, що Верховна Рада, то, що вони думають, я не знаю. Я готовий, я думаю, що весь світ, крім трьох країн, святкує Різдво 7 числа. Це перейти з григоріанського календаря. Мусимо ми терміново, бо якщо не перейдемо, то буде так залізними дорогами. Залізна дорога ширша, ширша, де вічно в когось залежності. Це ідеологія, але ідеологія правильна. Ми мусимо святкувати Різдво рано чи пізно, всі конфесії релігійні повинні святкувати 25 грудня. З'явився додатковий вихідний день і в перспективі, можливо, ми перейдемо колись на святкування все-таки 25 числа. Це все залежить від церков.
Церкви ще зараз не готові, тому що більшість прихожан, я думаю, що теж не готові перейти на святкування 25 числа, тому що це буде вважатися, що ми прийшли до польське Різдво. На українці, та українці будуть це трошки негативно сприймати. Я б взагалі хотіла, щоб святкували всі разом весь світ 25-го. Чого нам святкувати окремо? Йдемо в Європу, там до 25-го. Ніхто не знає, чи є Різдво старше, чи наше, чи їхнє. Ніхто не знає, коли Ісус Христос народився. Ще папа римський хотів, так, Павло, щоб об'єднати. Я думаю, що Україна – це така багатонаціональна держава, що тут є і католики, і православні, тому дуже багато католиків, тому потрібно віддати шану католикам і все-таки прилучитись до святкування цього свята. Я думаю, що готові. Хочемо бути з Європою, то що, наприклад, всі святкують 25-го, а що, 7-го не будуть святкувати? 7-го теж будуть святкувати. І 25-го будуть святкувати. Хай святкують, як там два дні було. Добре зробили, відібрали, зробили тут один день і тут один день. Отож, повертаємося далі до нашої розмови. І я хочу почути думку з приводу того, коли які церкви у світі святкують Різдво Христове. Нагадайте нам, будь ласка, отець Віталій. Отже, ну, звичайно, що Різдво Христове святкується католицькою церквою в всіх країнах Західної Європи, рівно ж протестантами, за григоріанським календарем. І в 20 столітті більшість православних церков європейських також приєдналися до цього календаря, тобто відмовилися від вживання юліанського календаря, а саме польська православна церква, скажімо, болгарська, румунська, тобто більшість церков, в тому числі Елацька православна церква у Греції, за винятком гори Афон, який залишився на старому стилі фактично. Ну, але це замкнена спільнота монаша, скажімо, яка має свої правила, живе за своїми правилами. Отже, звичайно, що там не треба рахуватися, скажімо, з думкою людей, тому що це монастир, який живе за своїм уставом. Тобто це закритий світ все ж таки. Отже, тому, наприклад, Греція ціла дотримується григоріанського календаря, і гора Афон дотримується юліанського календаря. Отже, такі винятки є. Ну і далі відомо, що при старому юліанському календарі залишаються Білорусь, Україна, Молдова, Росія. Отже, і колишні сателіти Радянського Союзу, які є сьогодні окремими державами, і де є християни. Отже, східного обряду, то вони, відповідно, дотримуються старого стилю. Що б ви сказали, пані Оксано, про перехід на святкування 25 грудня Різдва Христового у країнах світу? В кожній країні світу такий крок був продиктований конкретними історичними обставинами. Причому, якщо говорити про перебіг 20 століття, то 20 століття настільки буремне, і не можна витягувати з контексту якусь подію і міряти її з точки зору сьогоднішніх днів. Ми привикли жити в демократії. І ми розуміємо, що людина – це є найбільша цінність в нашій державі, з якою повинні, ну, скажімо, рахуватися можновладці. І на початку 20 століття, і, ну, скажімо, до 70-х років 20 століття взагалі неможливі були такі речі. Згадайте, будь ласка, і тоталітарні держави, і тоталітарних правителів. І там говорити про те, що хтось слухав народ і хтось, ну, зважав на його думку, це однозначно неправильно. Розумієте? Тому конкретні історичні обставини керують суспільством і керують державою. Але наше суспільство стало в авангарді. Воно творить історичні події, воно заставляє можновладців змінювати державу так, як хочуть люди. Так, уже і європейські країни, і навіть росіяни визнали, що Україна має дуже гарне, міцне і достатньо структуроване громадянське суспільство, яке в даному випадку заставляє державу, ну, скажімо так, реформуватися
І, можливо, відбудеться реформа календаря, релігійна реформа. Але, повірте, я вважаю, що релігійна реформа – це не є на даному часі найголовніша наша реформа, яку ми повинні зробити. Якщо ми говоримо, що внаслідок реформи календаря ми однозначно станемо європейцями, це далеко не так. Нам треба робити інші реформи, які є набагато більш болючішими і які заважають нам жити. Через ці реформи тікають наші діти з країни, тому що в цій країні вони відчувають себе нереалізованими. А реформа календаря, якщо люди захочуть її зробити, буде таке волевиявлення. В демократичній країні такі речі повинні робити народ. Я думаю, що так воно і буде. Отець Віталій, на вашу думку, що необхідно, щоб в Україні Різдво Христове об'єднало християнські конфесії? Ну, однозначно, треба великої підтримки саме людей, громади. Тобто, священники не будуть бачити в цьому проблему. І, власне, що я вже сказав на початку, що для мене особисто і для церкви це не творить проблеми, тобто, навіть прийняти цю дату. Головне, щоб воно було тим моментом, який об'єднує, який не розколює, який фактично провадить до об'єднання, до консолідації такої. І, власне, як я вже сказав раніше, що дух церкви, він, власне, закликає нас вбачати у християнському святі момент маніфестації віри і спільності цієї віри, розділеної церкви Христової. І я ще хочу, щоб ви наголосили на завершення нашої розмови на головному змісті Різдва. Отже, головний зміст Різдва полягає у приході Божого Сина у світ. Тобто, це є народження Божого Сина, це є невимовний вияв любові з боку Бога Отця, який любить кожного настільки своє створіння людину, що не жаліє послати у цей світ свого Сина, котрий приходом своїм возвіщає надію. І такого, власне, святкування правдивого, духовного, глибокого, усвідомленого я зичу всім українцям, не в залежності, яка ця дата є на календарі. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, сьогодні гостями нашої студії були Оксана Рудакевич, кандидат філософських наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету та доктор історичних наук, священник Української греко-католицької церкви, отець Віталій Козак. До зустрічі!